Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 30 листопада 2023 року. Я зроблю маленький огляд своєї акумуляторної міні-пили літій. Ну що, друзі, поїхали. Відкриваємо кейс. Це в такому на кейсі знаходиться. Опа, відкривали. Так. Акумуляторна міні-пила ланцюгова 6 дюймів з двома акумуляторами. Ось один, ось другий. Двома акумуляторами в кейсі на 48 вольт. 550 ватт. Міні-пила акумуляторна ланцюгова 6-дюймова. З плавним пуском, швидкістю обертання ланцюга 6 метрів в секунду, 3500 оборотів в хвилину. Має дуже широкий діапазон застосування від обрізки дерев в саду до заготівлі дрібних дров для багаття та печі або плити. Я цю акумуляторну міні-пилу літій взяв для обрізки дерев в саду. Довжина направної пластини, тобто шини для ланцюга, становить 6 дюймів. Дюйм становить 2,54 сантиметра. Тобто 2 сантиметра 54 міліметрів становить 1 дюйм. Так, друзі, ципок. Ципок или ланцюг 6 дюймів для акумуляторної міні-пили, пилки, який виготовлений з високоякісної сталі і сумісна з усіма ланцюговими пилками, що мають дивовижну шину в 6 дюймів. Так що цей цепочок підходить до всіх 6-дюймових пилочок. Акумуляторна пилка має легку вагу і зручно розміщається в руці. Акумуляторна ланцюгова пилка оснащується електродвигуном з обмоткою з чистої міді, що має велику потужність і підвищену ефективність. Практична швидкісна потужністю 550 Вт з низьким електроспоживанням та плавною шиною швидкості. Та з плавною змінною швидкістю. Акумуляторна ланцюгова міні-пила стане вашим незамінимим помічником на приусадібній ділянці, дачі та під час заміського відпочинку. В кейсі ми маємо акумуляторна ланцюгова пилка, два акумулятори 40 на 48 вольт, ось один, ось другий. Зарядний пристрій для зарядки акумуляторів. Ципок, ланцюг на 18 зубів. Ципок, в ципку 18 пильних зубів. Так, що я ще не сказав? Викрутку маємо. А це я купив
запасний цепочок. Ну, все це зроблено. Де, як ви знаєте, в Китаї. Все зроблено в Китаї. Зараз я соберу пилочку і я вам покажу її далі. Пилочку я зібрав. Міні-пилочка. Зібрав. Працює на акумуляторі наша пилочка. Ну що, друзі, підемо. Зараз я змажу ціпок. На цій пилочці немає, щоб автоматом змазувався ціпочок. Треба ціпочок змазувати вручну. Зараз я змажу ціпочок і підемо, попробуємо обрізати дерево яке-небудь. Друзі, продовжуємо. В даний момент ми зараз зріжемо оцю ось веточку нашою міні-пилочкою. Зараз я дам. Хай знімуть. На, держи. Знімай мене. Так. Зайди, щоб видно було. І пробуємо різати, да? А є. Так, є. Веточку ми зрізали. Так що наша пилочка працює. Добре. Друзі, зараз ми зріжемо оцю веточку на дереві. Зараз нас знімуть, а я буду різати пилочкою нашою. Дай пилочку. Держи за пальці. Прибери от пальці ті, коли закриваєш. Не закриваємо, все. Різемо пилочкою. От так ми зрізали товщина ветки десь приблизно до 6 сантиметрів. Так що наша пилочка працює як чорна. Продовжу, друзі, зараз оцю веточку поріжу. Де ж Надія Миколаївна? Апарат. Давай. Видно? Пише, пиляє як часики. Гуляє. Последнюю веточку обрежем. Все, можно включить. Ну вот, дорогие друзья, я показал вам свою мини-аккумуляторную пилу литий. Мини пила ланцюгова на 6 дюймів літій. Акумулятор літій-іонний на 48 вольт. Дорогі друзі, ще одне. Свої акумулятори
не держить в сараях, в зимний час, в сараях, де температура понижується до 20 градусів. Тому що акумулятори літій-іонний бояться морозів до 20 градусів. Так що бережіть свої акумулятори від морозів. Ну, я буду хранити акумулятор свій, акумулятори свої в домі. Маленька наша пилочка. А ми на цю сторону покажемо. Ось, друга сторона. Наша маленька помічниця. Акумуляторна міні-пила літій. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Акумуляторна пила, міні-акумуляторна пила, літій. Ланцюгова міні-пила на 6 дюймів.